Роботи з будівництва на перехресті між вулицею Верхньою та проспектом Металургів розпочалися ще рік тому. Місцева жителька Інна Гунько каже, на зеленій зоні почали вирубувати дерева. За роз'ясненнями звернулися до міськради. Звернулися до Володимира Буряка, до заступника директора департаменту архітектури Павло Назарева, директора департаменту інфраструктури Богуси Артуру Боярчукову. Ми за кошти всіх мешканців обратилися в определенні структури, щоб нам зробили технічний висновок по цій ділянці та сертифікат експерта-геодезиста по поводу грунтових вод зі свого. Когда большие дожди, все стоковые воды сверху, с металлургов, ну, под наклоном, стекают сюда и впитываются в эти грунты. Грунты здесь очень мягкие и часто проседают. Після цього будівництво заморозили на рік. Проте близько двох тижнів тому роботи відновили, розповідає місцева жителька Наталія Барабаш. По всім нормам тут не положено строїти такі підприємства, чи як це назвати, організації такі, взагалі розполагати на території близько к дому, близько к виходу із бомбоубежища. От, пожалуйста. Тут газорозподілитель, тут комунікації. Під час зйомок 23 серпня журналісти Суспільного Запоріжжя зустріли поруч із будівельним майданчиком представників концерну «Міські теплові мережі». За словами майстра Сергія Лапіна, робітники пошкодили підземний кабель. Приїхали люди без согласування, без нічого, почали копати на кабельній трасі, яка приходить на Металургов 32, на котельну, яка запитує повністю весь район. Снабжают горячей водой раньше и тепловой энергией. Они буром сверлили таким большим буром. Ну, а теперь мы восстанавливаем все это, как говорится, наше хозяйство, которое на балансе теплосетей, кабельные линии. 26 серпня будівельники викликали поліцію. Місцеві жителі протестували, перешкоджали роботам. Вони всі кажуть, що це буде офісна будова або торгівельний центр. Тобто, або, як приїхав власник, коли показувати документи, в нас вже є третя версія. Це вже буде торгівельно-розважальний центр. Коли ми почали питати, скільки етажів, там, ну, в один поверх. Ну, не власник, вони називають себе представники власників. Я не знаю, як їх звуть. Цього ж дня на зустріч із жителями навколишніх будинків приїхали представники районної адміністрації по Дніпровському району. Згідно наявної у нас інформації, так дійсно значиться земельна ділянка у власності ТОВ «Автовож». Ми цю інформацію будемо перевіряти, чи дійсно вона знаходиться у них, або вони її перепродали чи здали в оренду. Ми будемо зустрічатися з відповідними компетентними органами, які надавали чи не надавали, будемо з'ясовувати це питання, дозвільні документи. У разі відсутності дозвільних документів адміністрація району обіцяє звернутися до правоохоронних органів, зазначив Геннадій Твердохлібов. Прокоментувати ситуацію щодо законності будівництва журналісти Суспільного Запоріжжя звернулися з інформаційним запитом до товариства з обмеженою відповідальністю «АвтоВОЖ». Дар'я Пасічник, Олег Стругунов, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.